Опа! А що це нас на промі замовили, а привезли на розетку? Так на промі ж доставка безкоштовна. Якщо на точку видачі розетка замовляєш? О, це воно. Хлопці, а можна і нас вигрузити? Боже, трошки холодає. А взагалі, кажуть, весна, літо теплі будуть. Треба на природку їхати. Ага. До Криму. Що, колеги, вас теж замовили на промі, а забрали на розетці? Так. Доставку ж безкоштовною зробили. Якщо на точці видачі розетка замовляєш. Ага. Молодці, і що тут скажеш? Ого, це що, тролейбус? Ага. Зі світлом вже ситуація покращилася. Того й запустили. Молодці, що тут скажеш? Ого, це що, Джонсонюк? Де? Де? Що? Шановні, перепрошую. А вас теж купували на промі, а привезли чомусь на розетку? Так. Ага, теж. Ну так нічого дивного. На промі ж тепер безкоштовна доставка. Коли на точку видачі розетка замовляєш? Он воно що. Круто. Оце діло. Оце діло. Ооо. Дуже вигідно зробили. Правильно я кажу?